П'ятьом прибічникам Миколи Коханівського, які 3 дні тому розгромили судову залу у Києві, присудили домашній арешт. Ще одного суд відправив під особисте зобов'язання. Про такий запобіжний захід у Фейсбуці повідомляє Шевченківський райсуд столиці. 24 жовтня прибічники лідера добровольчого руху ОУН на знак незгоди заблокували суд, який вибирав Коханівському запобіжний захід. Після спроб силовиків розблокувати залу, побили там меблі. Після цього поліція затримала понад 30 осіб. Коханівського взяли під варту через бійку зі стріляниною. Йому присудили цілодобовий домашній арешт з електронним браслетом упродовж 2 місяців.